Добрый день, уважаемые друзья. Сергей Иванович Москалец. Мы продолжаем нашу беседу уже в новый день. Ну, после нашего последнего видео, где вы рассказывали о ГДРовских тепловозах, которые нашли на Deutsche Bahn некоторые менеджеры высшего звена, которым лучше бы заниматься вторсырьем или секонд-хендом, да? Вот. Могу сказать, что они пропали. Я проверял вчера тот материал, о котором вы рассказывали, он пропал. Да, я позавчора и дивився тоже из транспортной технологии сайта. Пропали эти тепловозы. Они действительно выпуска Ворошиловоградська на тот час, ныне Луганского тепловоза. То есть точку попал? Попал точку, я бачу, что на базе этого тепловоза зроблений наш ТЕП-150 тепловоз. Вся рама, вся низ, весь самий зроблений. Мало меняется. Це в ГДР випускали, я ще раз скажу, що Ворошиловоградський завод імені Октябрьської революції, тоді він називався, він випускав тепловози в ГДР, нашу комуністичну державу, яка там була, Германська Демократична Республіка. Ці локомотиви, коли приїжджали діди до нас, сервісна група, вони казали, називали їх ФАУ-2, ФАУ-1 і так далі. І хотіли оці жеребаси купити, коротше говоря, нам, і щоб вони стояли під забором. У нас ті ж самі Deutsche Bahn хотіли електрички подержані купити. У нас хватить поїзда і що? Так, в нас на кладовищах по всіх залізницях стоять таких поїздів без запчастин. Та там скільки, по-моєму, до 600 одиниць стоїть тих тепловозів, дизель поїзда, електрички і тому подібне. Так що вибор є, так? Да? Та вибор є, їх тільки до ума довести. Якщо в нас у юності 2Т-116 попали туди машини, в юності вони, там тільки дизель треба зробити, поставити, і все, машина буде далі ходити, а він усмалює. Ну, понятно, що хлопчики шукають, де відкат отримати на кожному елементу удару, вони дерьмо в Україну не... Ну, вони займаються антикорупційною діяльністю. Да, так, вони менеджери. Менеджери. Вони нам брешуть. Розказують, як буде красиво, куплять, завтра вони на Гаваї смотаються, а УЗЕ як була в задниці, так вона в задниці і остається. А люди вірять, а я скажу, чим одного сильного політика фразу, чим наглеє і коварніє лож, тим більше в нього вірять, щоб уші сильно не розпускали. Тепер ми підходимо до наших, як говориться, баранів. Мене там обозвали під одним відеороліком Ляшко. Ляшко. Да. Як Ляшко, там я почитав, один грамотій написав. Ну, вибачте, Ляшко, кроме пустозвонства у Верховній Раді, він за своє життя нічого не зробив. Хорошо на цьому заробляє. Я пропрацював 37 років з половиною стажу, вже почти 38. Сьогодні я роблю останню свою поїздку в ролі машиніста. Та ти що? За своє життя я провів більше 13 тисяч поїздів. Посчитайте, якщо довжина одного поїзда нормального 1 кілометр, то скільки раз навкруг екватора вони стануть ці поїзда? Ну... Тобто я робив роботу. Я, кроме того, тягнув воза, вільну проспілку нашу, я і створив. Саму першу на залізниці в 92-му році. І до цього часу я нею керую, і ні один мені не плюне в очі член мого профсоюзу, що я щось поцупив, щось вкрав. Та я добився не більше 10% того, що я хотів. Того, що кругом одну стіну лобом пробиваєш, за нею друга стіна, там третя стіна. Так немає, щоб тебе зрозуміли, да? Цього немає нічого. Те, що ми затіяли зараз, і воно буде, вже я гашу. Повірте мені, гашу в списки організацій, які вже питаються самі вискакувати і страйкувати. Вчора я гасив списку організацій чергові по локомотивних депо. Це дуже ведуча професія на залізничному транспорті, я думаю. Вони нам організовують роботу, нас готовлять в рейс, вони нас приймають, вони нам улибаються, вони нам дають... Вони нам дають несправні локомотиви, вони кажуть, ну вони прекрасно розуміють, що цього не можна, ну другого виходу немає, дають ребята. І їм зарплату до цього часу, нищенська в їх зарплата, мінімалка по Україні в чергових по депо. Мінімалка в тих бухгалтерів, які нам обшитують зарплату. Зате зажравшися заморські чиновники, які сидять в паток залізниці, називаються членами правління, самі собі поробили зарплату від 300 тисяч і вище. Господа, та не обляглєлі ли ви?
Скажіть мені, пожалуйста, коли роботяга нічого не, а ви за що нічого не заробляє, виробляє матеріальні благи, а ви зажравшися на їхньому горбу, виїжджаючи в рай, поробили собі зарплату. А може не треба скільки зарплати вам? Може, віддайте її людям? Ви ж ні чорта не зробили, ніяких реформ немає. Нічого нема на Укрзалізниці. Зараз мені подзвонили хлопці, от Кривий Ріг, Запоріжжя вчора. Кажуть, Сергій Іванович, по-моєму, його трогається. Бігають по депо чиновнички з фотоапаратами, фотографірують кабіни машиністів. Зачем? Екіпажні часть, світильники, дерев'яні сідла, на які сидять машиністи, вібрація їх спину розбиває. Вони сидять і розрушають людей внічного. А що, вони не знають, що вони? Вони не знали, що воно таке є. Це ж на тих ретроелектроводах, про які... Ні, ну це ж не вищі менеджери ходили. Не вищі менеджери. Ну, просто... ну, це середні менеджери. Локомотивні, да, роботники. Середні менеджери, ну, із Придніпровської залізниці, з Дніпра. А, з управління. Так, да, да? Вони пішли в люди. В люди пішли. Да, пішли в люди. Так що щось буде. Я попрошу колективи, значить, наші, ті, що готові, ребятки, вже залишилося, ну, потерпіть... Півтори, може менше, може більше неділь. Будуть праздники первомайські для нашого керівництва. Будуть праздники первомайські. Буде пару бій собирати Верховну Раду, мабуть, на 1 травня. Він пойме, що 1 травня – це не комуністичний праздник, а День Солідарності, про який ми говорили раніше. Щоб йому не хотілося його відміняти. І що в нас Різдво своє, а в його своє, так що хай, да, хай звенят. Унятов своє. Да. Или ні, унятов своє, а не під ну, це діло. Ну, їх же ж в грудні вони зробили Різдво. А, ну да. Ні, ну нам праздник, любий праздник, це нормально. Да. Для машиністів хорошо, в двойному оплачують. Давайте ще десятка два, бо нормально. Ну, вибачте, не трогайте ті праздники, не трогайте 8 березня. Чи Роза Люцембурщик, хто? Ну, це наші жінки. Так що... Не дурійте там у Верховній Раді. Робіть щось для держави, не розкрадайте все.